волонтерка з 2014 року. Ми знаємо її як співзасновницю простору CropHub, співзасновницю простору Мір 2.0, а ще як депутатку міської ради. Втім, нещодавно її призначили на посаду заступниці голови обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас інтерв'ю незвичне, не серед коробок, не серед пакувань, а в кабінеті. Говоримо з Катериною Колтуновою. Катю, вітаю. Вітаю. Дійсно, незвично вас бачити не за такою гулькою, не бігаючою по CropHub-у, не пакуючою щось. Чи освоїлися ви в кабінеті, чи освоїлися ви на новому місці? Ми з дівчатами шуткуємо, я там скидую їм фотографії і кажу, мені б сюди коробок, тут можна зробити гуманітарний штаб чи підселити вимушено переселених людей на якийсь час. Ну, така велика аудиторія, да, і вона не задіяна в, знаєте, такому побутовому розумінні. Я вже включаюсь максимально в цю історію і облаштування залишу, коли, ну, вже освоюсь і буде час. Проте я принесла декілька своїх речей, мені чоловік з сином подарували квітку, кипарис, там свою книжку, свою кружку принесла. Ви заступниця з гуманітарних питань. Що це за напрямок, що входить в ваші обов'язки, чим ви тут займаєтеся і продовжите займатися? Тут багато тих напрямків, з якими я безпосередньо знайома по волонтерській діяльності. Це і робота з переселенцями, це освіта, культура, молодь, спорт, внутрішня політика. Також буде частково медицина, тобто ми будемо розділяти певні обов'язки з іншими заступниками. Для мене це питання, в яких я вже орієнтуюсь, я вже адмініструю їх на нашому рівні, да, там, на волонтерському рівні, на рівні громадської діячки. Хто перший привітав вас? Привітав чоловік, мабуть, перший. Мабуть, йому я першому і сказала, тому що я пам'ятаю той момент. Ну, ця історія тягнеться ще з літа, тому що були певні бюрократичні моменти. І, ну, тобто, ми не знали, коли очікувати фінального призначення. І отак от дуже швидко, оперативно призначили і вже виходити на наступний ранок. CropHub ми знаємо як місце, де швидко, оперативно вирішуються питання і проблеми там сотні, а то й тисячі військових. Я неодноразово була свідком того, як там один телефонний дзвінок дійсно швидко може вирішити складну проблему. Чи так само легко вирішувати телефонним дзвінком якісь запити зараз, чи це потребує більше якоїсь тої бюрократії, про яку ви говорили? Зрозуміло, що люди все одно звертаються як до Катерини Колтунової, представниці CropHub, волонтерського руху, тому що, ну, ті зв'язки, ті напрацювання, які ми створили, вони безцінні, і це моя команда. Ми будемо використовувати це подалі в роботі. Я буду оптимізувати якісь, ну, я розумію, що я б хотіла оптимізувати якісь бюрократичні моменти тими знаннями і тими вже, ну, такими алгоритмами роботи, які в мене є. Але, тим не менш, тут крутий адміністративний ресурс, і всі працюють, ну, класна команда, всі працюють злагоджено. Тільки треба просто синхронізувати десь темпи. Розпочалася обідня перерва. Катю, де обідаєте і чи взагалі обідаєте? Ну, саме прийомом їжі це не назвеш, я просто бігаю на CropHub, на Богдана Хмельницького до своїх, тому що багато ще зустрічей назначаю там на обідню перерву, запитань там є, і, ну, просто зарядитись, побачити своїх і продовжувати працювати. Які ви ставите собі завдання і що плануєте реалізувати, можливо, за допомогою вже того досвіду, який ви здобули в CropHub? Які такі глобальні цілі у вас? Мої цілі такі і вектори, напрямки, да, вони співзвучні з тим, що, чим ми займаємось на CropHub, і те, що я відчула там за 3 роки активної громадської діяльності. Я кажу про кризову психологію, про те, що нашим фахівцям, психологам, соціальним працівникам, які зараз, ну, тобто, у нас досить потужна мережа, тому що у нас є соціальні послуги певні, відбудовується система протидії домашнього насильства, створюються притулки, мобільні бригади, там психологи. Зараз ментальне здоров'я у нас взагалі в основі
всього, як ми будемо жити і як ми будемо потім відбудовувати нашу Україну після перемоги, треба це все закумулювати і направити в правильний вектор, навчити фахівців фаховій кризовій підготовці. Ну і такий напрямок – це взаємодія з міжнародними партнерами. Зараз всі готові давати Україні кошти. Те, як ми їх освоїмо, як ми їх приймемо, буде вказувати на те, як з нами співпрацювати далі. Закормити продуктовими наборами можна, але я мрію, я хочу, щоб зараз ми заклали такі стосунки з європейськими всесвітніми організаціями, щоб і через 5 років ця співпраця була конструктивною і ми розбудовували, ну, тобто, щоб це була інфраструктурна співпраця. О, привіт! Привіт! За вашої відсутності, чи продовжує свою діяльність CropHub, і якщо так, то завдяки чому або кому? У нас потужна команда сформована, і ми відточили роботу через месенджері, да, тобто там, якщо запити приходять, ми скидаємо, потім відслідковуємо, хто закриває їх і так далі. Все, що, ну, тобто закупки, там, логістика і так далі, у нас же всі люди знають, що їм робити. За вашої відсутності, чи продовжує свою діяльність CropHub, і якщо так, то завдяки чому або кому? У нас потужна команда сформована, і ми відточили роботу через месенджері, да, тобто там, якщо запити приходять, ми скидаємо, потім відслідковуємо, хто закриває їх і так далі. Все, що, ну, тобто закупки, там, логістика і так далі, у нас же всі люди знають, що їм робити. Плюс в суботу я тут постійно і в неділю, якщо треба, у нас, якщо виїзди якісь, будь-які заходи. Звичайно, що я після роботи буду приїжджати і проводити їх, тому що, ну, тут моя душа, тут моя енергія. Катя, ми провели там з вами півгодини, і це дійсно такий напружений ритм, це помітно. Чи вистачає вам на все це енергії і взагалі, чи вистачає вам доби для всіх ваших справ? Ну, насправді, зараз не вистачає, чесно. Хотілося б трошки більше часу, тому що, ну, зрозуміло, я входжу в ритм і багато завдань. Ось, треба навчитись, треба освоїтися, але тим не менш результат від роботи мене завжди заряджає. І коли я бачу, що мої дії приводять до корисної дії, до якихось вагомих результатів, це неймовірно, і це окриляє, і це дає сили працювати далі. Тому ось так десь воно і працює. Катю, дякуємо вам за те, що ви витратили на нас половину своєї обідньої перерви. Це дійсно дуже приємно. І дякуємо і вам за увагу. Це дійсно дуже натхненна розмова для мене. І сподіваюся, що і Катя, і я, і наші глядачі зможуть зробити так, щоб наблизити нашу спільну перемогу.